О 10-й годині люди почали збиратися біля будівлі колишньої сільради села Правдівка Ярмолинецького району. За 30 метрів – міжнародна траса Н-03 Житомир-Чернівці. Громадський порядок охороняли 10 поліцейських у формі. Тут зібралися, це зібралася і громада Ярмолинецького району, тому що ми не згідні з тим рішенням, що нас як баранів хочуть загнати в стадо, в Дунаєвецький район. Тому, а ми межуємо з Хмельницьким. Ми хочуть наші вимоги приєднати нас до Хмельницького району, а якщо неможливо, щоб в повному складі залишити Ярмолинецький район. Станом на сьогодні за приєднання до Хмельницького району зібрали майже 12 тисяч підписів, каже Наталя Беренда. Михайло Кознець за Ярмолинець ставить свій. Ярмолинці знаходяться близько до Хмельницького, набагато ближче, ніж Дунаївці. По-друге, сама інфраструктура, і багато разів приходиться їздити в Хмельницький, і заодно рішати питання нагальні, якщо там вже буде районна адміністрація і все інше. Тим більше ми знаємо, де то знаходиться. Попутньо які справи ще можна вирішити. Біля 40% жителів тільки нашого маленького містечка Ярмолинець працює в місті Хмельницькому. Ми запросили голову обласної державної адміністрації на наше сьогоднішнє зібрання. Ми його поки чекаємо. Замість голови Хмельницької ОДА до людей вийшов голова Ярмолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк. Сформоване звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до голови адміністрації. Лист спільний щодо приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького району. Ми розуміємо, що розглядати Ярмолинецький район як цілісний, і щоб він залишився районом, це, ну, давайте, нереально, це правда. До приєднання до Хмельницького району, і ми вважаємо, що нам буде краще в Хмельницькому районі, ніж в Дунаєвецькому районі. Ми вже зареєструвалися до комітету Верховної Ради, і ми будемо присутні на комітеті, коли будуть розглядати це питання створення Дунаєвецького району. За словами Василя Гуменюка, він є громадянин і як керівник району підтримує приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького. Оскільки Дмитро Габінет до людей не приїхав, учасники перекрили дорогу, каже Наталія Беренда. Акція почалася об 11:23. Люди ходять пішохідним переходом. За 8 хвилин покидають проїжджу частину. Не на камеру поліцейські кажуть, в акції беруть участь до 100 людей. Порушень громадського порядку не фіксували. Сьогодні на 10 хвилин перекрили дорогу. Це в нас попереджувана акція. Ми готові до безстрокових таких акцій. На цілий день будемо пластом тут лежати, ну, щоб нас дочули, щоб нас приєднали, бо це крик душі. Габінет до нас не приїхав. Ми вчора йому закинули листа. Міг заступників, мало там заступників в кабінетах сидять. Вони ігнорували оцих людей, оцих 15 тисяч підписів. Якщо влада не виконає вимоги протестувальників, вони готові знову перекривати трасу, пікетуватимуть облдержадміністрацію за необхідності Верховну Раду, каже Наталія Беренда. Додає, протестувальники оголошують безстрокову акцію. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.